Півторарічний малюк з Дніпродзержинська вирішив тамувати допитливість, дослідити вікно своєї квартири. Літо, спека, вікно було розкрите навстіж і прикрите протимоскитною сіткою. Родичі, які із зрозумілих причин відмовляються спілкуватися на камеру, нам розповіли, лише на короткий час відволіклися від малюка. Той заліз на стілець, оперся на сітку і випав із третього поверху. Хоча це і третій етаж, але постраждали абсолютно всі структури головного мозку, і дитина, що знаходиться в комі третій степені, к сожалению, нам вряд ли вдасться його спасти, тому що, в общем-то, ті змінення, які є зі сторони нервної системи, вони на сьогоднішній день необратимо. У дитячій реанімації розповідають, з настанням спеки до них щотижня привозять таких дітей. Страждають саме малюки 1,5-3 років. Вони вже добре вміють ходити і поки ще не відчувають небезпеки. Та головне, її не завжди відчувають і дорослі. Кожного 10-го постраждалого, на жаль, не вдається врятувати. Але навіть ті, хто вижив, скоріш за все, будуть усе життя розплачуватися за батьківський недогляд. Це повинні бути не просто виживші діти, це повинні бути діти, які в последующем повноцінно розвиваються, живуть і становяться соціально адаптованими. К сожалению, не завжди удається цього достичь. А ось так виготовляють протимоскитні сітки. На заводі кажуть, що вона сама по собі не здатна стати на заваді дитині, якщо вона захоче дослідити вікно. Її захист виключно від комах, та ще може від тополиного пуху. Антимоскитне полотно встановлюється на профіль з допомогою уплотнительного шнура. Шнур не в состоянии удержати особо сильних фізичних нагрузок. Його легко можна відсюди відстранити. Можливий вихід для батьків – встановити на вікна так звані замки. Вони якраз і не дадуть дитині відчинити шибку. Замок дозволяє зафіксувати вікно в положенні між положенням закрита і положенням на провітрювання, але не дозволить питливому дитячому уму відкрити вікно. Однак ніяке приладдя все одно не замінить батьківської уваги для дитини. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.